Ukraine's president, Volodymyr Zelensky, has become one of the world's most recognizable statesmen after rallying his country and standing up to Russia's invasion. Slava Ukraine. Good afternoon, Reagan. How are you? 4 months into the war, we asked him how it's going and what keeps him going. Mr. President, thank you very much for giving us some of your time. Russia invaded this country 4 months ago because it wanted to drive a wedge between Ukraine and the West. It didn't want Ukraine to get too close to the West. The opposite seems to be happening now with the EU formally accepting Ukraine as a candidate. How important is this? Дуже важливо. Для мене завжди було дуже важливо, щоб Україна не була сірою зоною. Саме так. Саме з точки зору геополітики, український народ обрав європейський шлях, відповідні цінності. Ці цінності співпадають у Європі, у Сполучених Штатах і Україні. І ми хочемо бути частиною саме цих цінностей. А вже ж колись був Радянський Союз, ми були частиною цієї держави, а ми були частиною Радянського Союзу. Там народились наші батьки, і я народився тих часів. Але на сьогодні ми хочемо бути незалежними. Ще до Радянського Союзу українці хотіли мати свою землю, свої традиції. І мені здається, це нормально поважати суверенний вибір України. Нарешті у нас є незалежність, і ви бачите, так складно ми виборюємо її і боремося за ці цінності. Two Americans answered your call, as many did, to come here and fight for Ukraine's democracy. They were captured. The Kremlin won't rule out that they could face the death penalty. Can you do anything to help their case? Перш за все, я хочу дійсно подякувати тим героїчним військовим різних держав світу, які добровольцями приїхали захищати нашу незалежність. Так я і сказав, що всі розуміють, війна в Україні сьогодні тут, на цій землі, але завтра вона може бути в Європі, але післязавтра вона може бути у Сполучених Штатах. І тому абсолютно справедливо говорити, що війна в Україні – це вже війна в Європі і Сполучених Штатах. Просто територіально це проходить саме тут. І тому я вдячний всім цим героям. Що стосується... I know you speak English. Is there something you would like to say directly to the families of those two Americans? Yeah, with pleasure. Yes. I'm not sure that I'll find very important words, but they will be, you have to be sure that they will be from me, from my heart, and from, I think, from hearts of all the Ukrainians, that you guys, what can I say, they are heroes. And for me, they are the same like Ukrainians, because they give, and they gave the main things they had, their lives, but I'm sure that we'll fight for them and we'll get them back. And of course, they will come back to your families, to their children, or to their, I mean, their relatives, parents. And for me, it's a great honor that there are in the world some soldiers, some people, just people which are not afraid, not afraid that they came to support us, our sovereignty, and our independence. There are reports, rumors, they're not confirmed, that Vladimir Putin is sick. The Kremlin denies it. Do you know anything? What do you believe? Is he sick? Я, чесно кажучи, не знаю, що відбувається з Володимиром Путіним. Я вважаю, що у них є дійсно велика хвороба в цілому, але вона, мені здається, вона складніша, ніж та хвороба, про яку говорите ви. Це хвороба щодо поваги нашого народу, хвороба щодо захоплення, хвороба до
таких катувань, які вони зробили на нашій землі. Мені здається, що це складний момент, і це є хвороба. І, на жаль, це питання не тільки однієї людини. Я розумію, що багато, на жаль, багато людей в оточенні президента Російської Федерації, вони саме хворі через це. Завищені амбіції, зайві амбіції, нерозуміння і неповага до міжнародного права, неповага просто до життя людей. Для мене життя людей безцінне. Це найголовніше, що у нас є. Це наш скарб. Для них це нічого. Це просто матеріал. Мені здається, ця хвороба, вона небезпечна для нашої держави. А все інше для мене це балачки і не дуже цікаво. Your wife told this story in a relatively rare interview in The Economist. She said that on the first night of the war, it was the middle of the night, she woke up to the sound of what she thought were fireworks, and she opens her eyes in bed and sees you already fully dressed in the other room, and you say to her, "It's started." What were you thinking at that moment? Я думав тільки про нас, про нашу державу, тільки про Україну. Я одразу поїхав в офіс, був готовий, зібраний, як сказати, правильно знайти таке слово, не витрачав час на будь-які роздуми. Одразу ми збирались, одразу збирався військовий комітет, і ми були готові до відсічі. Нема на що ще витрачати час. В такий момент найголовніше приймати рішення, а не думати, що буде завтра і післязавтра. Треба думати, що зараз. There's a now legendary story that the Americans in those very early moments offered you safe passage out of the country, presumably so you could set up a government in exile, but that you said, "No, I don't need a ride, I need ammunition." Is it true? I think yes, but it happened. I think it happened many times. At that moment, those day, the first day of the war, a lot of leaders called me by phone and told me that you have to go, you have to ride, you have to run, and a lot of them. It was also from heart. It was very directly, very openly, because they wanted just to help. And they said, we can give you all you want, all you need, airplanes or helicopters, cars or something more. And I said, no, I don't really need any cars. We need weapon and we'll stay here. And also a lot of phone calls was about my family. If you decided to be in country, that is your decision. But what about your children, wife? Maybe we can help you with this situation. That was, it's okay. Thank you. Thanks, leaders, for this proposition. Well, clearly you decided to stay, and you're still here. And many have said that your decision to stay and go out onto the streets during the bombardment, not very far from here, and say to Ukrainians, your president is here, your government is here, was a turning point in this war. Do you think that? Я думаю, що це допомогло. Я не впевнений, що це був переломний момент. І навіть якщо це був якийсь момент дуже важливий і переломний, це точно не мені про це говорити, і мені складно тут бути, мені здається, об'єктивним. Але точно я знаю, що це був дуже важливий момент для народу України, коли йде бомбардування, коли постріли, коли йде повномасштабне вторгнення, їм потрібен був президент на місці, який нікуди не бігає, який готовий захищати і стояти поруч з народом, поруч з військовими, і захищати свою державу. Western intelligence agencies, certainly all the officials I was speaking to, said that the Ukrainian government was going to fall, that the Ukrainian security services would fall in days, Russian forces would just overwhelm the country and the capital. It didn't happen. Do you think that the West, perhaps also Vladimir Putin, underestimated Ukrainians, underestimated you?
Думаю, вони в цілому недооцінили Україну. Всі по-різному, на різних рівнях. І я думаю, що це, з одного боку, це, напевно, позитив. Тому що якщо б знали, що я залишусь, залишиться влада, люди будуть виходити на вулиці, захищаючи голіруч свої домівки, я думаю, якщо б вони знали, вони б готувалися до цієї війни ще більш масштабніше. Тому я думаю, що ця недооцінка мене не ображає. Я думаю, навпаки, це дало нам форум, саме той час, який нам знадобився, щоб бити потім ворога і деокупувати нашу державу. After Ukrainian forces pushed the Russians out from the suburbs around Kyiv, your forces, journalists, investigators uncovered widespread evidence of atrocities. What was it like for you to see your fellow countrymen executed on the streets, their hands bound behind their backs? Did it change you? Знаєте, перше, що це для мене, я відповім, а потім скажу, чи це змінило мене. Іноді, коли дивишся кіно, гарне, голівудське якесь кіно, «Спасіння рядового Райана», наприклад, ти в шоці від того, як це відбувається, якого рівня зйомки, якого рівня графіка. Ти розумієш, що ну, це просто це неможливо. Все ж таки, потім ти виходиш з кінотеатру і говориш, так, так буває в кіно. Тобто ти не до кінця віриш. Те, що ми бачили в Бучі, це страшне відчуття і розуміння, що це виглядає як в кіно, жорсткому кіно про війну, про наслідки війни, але ти в цей момент розумієш, що це не муві, це не книга, це ні байопік, це нічого немає спільного. Це реальність. І реальність страшніша, ніж те кіно, про яке я вам сказав. Там немає стільки крові, як у Тарантіно, або немає стільки пострілів, як у Спілберга. Там просто була тиша, все зруйновано, мертві люди, мертва техніка, відчуття смерті. І ти розумієш, що реальність страшніша за будь-яке кіно. І що мене змінило або здивувало, я просто не вірив раніше, що люди спроможні на таке. Люди спроможні на такі катування. Коли в колодязях з зав'язаними руками знаходили людей, зґвалтованих і розстріляних. Тобто робили з ними все. Я просто не знав, що так можуть люди робити, з якими ще 30 років до цього в країні під назвою Радянський Союз всі ми були в одній країні. Я просто ніколи не міг уявити, що людство спроможне на це. І це змінює твоє відношення до людей? We spoke to a 10-year-old boy whose family was killed in front of him. We spoke to a 57-year-old Ukrainian woman who was raped by a Russian soldier. And she says that she told him, I could be your mother. I'm old enough to be your mother, but that he wouldn't stop. You must have heard stories like these. How do you keep coming out, doing your daily videos, telling Ukrainians, we must keep going? Or does it inspire you to fight harder? Вони не можуть нас зламати, навіть якщо вони вирішать нас розбомбити всіх і всі наші міста. Вони не зламають нашу націю, і ми це показали. І вони вже для нас не рівня, тому що люди, нормальні люди, не можуть так поступати, як вони це робили.
І ті приклади, які ви знаєте, і сотні прикладів, які знаю я, все те, що я прожив, я проживав з цими людьми. І саме тому і в Бучі, і все це було. І саме так я дивився на все це, тому що я проживав разом з цими людьми все те, що відбувалось в Бучі. І я для цього я стаю ще міцніше. Не навпаки. Why do you think it's happening? There are many conflicts. I've covered many conflicts. There's often lots of death, but not always executions and rape. Why do you think this is happening, that there are now thousands of allegations of Russian war crimes here? Thousands of them. Thousands. Why? Very difficult question. I think that is not even a question. That is the something was, you know, something was broken with mentality, with them. Something. Це нагадує, як люди, яким не давали їсти, які жили в якихось диких лісах, які не бачили жінок, яких тримали десь в тюрмах, і ось випустили, дали їм зброю і сказали, робіть, що хочете. Тобто весь цей звір, який був у них всередині, він вирвався. І тому чому це? Відповіді багато. Перше, керівництво дуже вплинуло на це. Через мас-медіа, через те, що ці люди, вони не свободні. Вони не обирають, що дивитись, що читати, чим займатись. Вони живуть в інформаційному, оцьому лісі, в глухому, темному інформаційному лісі. Вони живуть серед них і навіть не розуміють, як розвивається цивілізація. Їм це дають по телевізору, щоденно розказуючи, що вони сверхнація. Те саме, що було у нацистів. Що вони сверхнація, що вони особливі, всі інші, другий, третій, п'ятий сорт, як м'ясо. Як м'ясо в м'ясної лавці. Різного сорту. Да, і те саме тут відбувається. І ця інформаційна політика, вона завжди йде від керівництва. Завжди. Путь керівник не каже їм, їдіть, гвалтуйте. Керівники зробили з них тих людей, які спроможні на такі страшні кроки. Ось що відбувається. Це відбувається тільки тоді. І тільки в тих суспільствах, де людям щось не дають, і вони перевертаються в звіра. І тому у них забрали свободу, право вибору, демократію. У них ніяких цих цінностей немає. Вони не розуміють, що таке ціна людського життя. Бо не вони вирішують, що їм робити, як їм робити, куди їхати, як працювати, як відпочивати, що дивитись по телевізору, що дивитись в інтернеті. Не вони вирішують. За них вирішує ця система. They're saying that you are less than human. You're Nazis. You're vermin, and therefore you deserve to get raped and killed and brutalized. Because that's what's happened in many other countries where there have been war crimes, and I'm wondering if you think the same here. У них прояв нацизму в тому катуванні і в тому рівні злочинності, які вони тут залишили після себе. Ось і все. Вони демонізують Україну, розказуючи, що у нас є якийсь нацизм. Який нацизм? Вони знають, що моя сім'я, в мене є єврейська кров, вони прекрасно знають, що моя сім'я була закатована фашистами у період Другої світової війни. І це відомі фактори. І у нас найнижчий показник антисемітизму в державі в порівнянні з більшістю країн світу. Це дуже цікава аналітика. Вона зроблена не нашими навіть спеціалістами. Тому я думаю, що вони самі виправдовували свої ось такі злочини. Таким чином виправдовували. You have had to pull out forces from
first Mariupol in the south, and now a key city in the east. It seems like there's small advances from each side every day, and huge numbers of casualties. Can you continue in this way? How do you change the stalemate? Треба зрозуміти, що не тільки ми втрачаємо, і Росія втрачає. Там, де ми втрачаємо одну людину, в цей момент Росія втрачає 5 людей. А там, де ми втрачаємо танк один, вони втрачають 5 танків. Ось так ми боремо. Але треба бути справедливим і сказати, що нам дійсно складно. Нам складно, бо знов таки інші цифри. Тому що на один наш танк у них є 10 своїх танків. На одного нашого бійця їх 10 військових. І які б ми міцними не були, але їх в 10 разів більше. І це дуже складно. Нам складно, але ми стоїмо, десь йдемо вперед, десь крокуємо назад. Самі, сам на сам з Росією, я розумію, що нам буде складно. І, напевно, ми не витримаємо. І тому дуже важлива підтримка. Підтримка Європи і, перш за все, підтримка Сполучених Штатів. Сполучених Штатів абсолютно всіх, від суспільства до президента Байдена. І це дуже важливо, тому що всі повинні розуміти, що це не наша війна, не просто війна України з Росією. Це війна всього світу, цивілізованого, з конкретно Російською Федерацією, з їх військово-політичним керівництвом, з їх армією. І всі це повинні зрозуміти. Ми не зможемо одні. І слава Богу, що нам допомагають. You've received a lot of weapons from the United States. Not only does Russia have more troops and more weapons, it sounds like they are using them more on the battlefield. It sounds like you're going to need a lot more weapons if you're going to change the balance of power, or the balance of this struggle. Yeah. Так і є. Нам нікуди діватися, ми у себе вдома. А за що вони воюють? Поки що за те, що їм сказали. За якісь слова, за якісь фантазії про нацизм, за якусь денацифікацію. Не зрозуміло, за що вони вмирають. Ми знаємо, за що ми вмираємо. Ми конкретно розуміємо, що ми робимо, але ви праві, їх в 10 разів більше. І нам дійсно Сполучені Штати дали багато всього, і я їм вдячний, і вдячний президентові. Але нам треба набагато більше. Так і є. What does victory look like for you? And how does this war end? Війна точно закінчиться. Я впевнений, вона закінчиться перемогою України. Як би там не було, як би важко нам не було, ми повинні витиснити окупантів з нашої землі. Скільки зможемо, ми будемо це робити. Для нас це наше життя, наш шлях. А чим ще може закінчитися війна? Тільки так. Are you worried that the West will lose interest in Ukraine, become exhausted from this war, focus on other things, and that you'll be increasingly isolated over time? Я дійсно переймаюся цим питанням. Я дійсно відчуваю іноді, я чую деякі слова, деякі заклики, уповільнення в допомозі, в якось. Я бачу це. Це пов'язано з усім світом. І ми не маємо права програти. Я говорю про світ. Я вважаю, що це спільна перемога. І перемога буде Сполучених Штатів Америки, і України, і європейських держав. Я дуже вірю в таку перемогу. Якщо ми програємо, хто б там що не говорив, тоді програє демократія, а значить програє Сполучені Штати Америки. Я так вважаю, програє європейські держави, які декларують ті цінності, про які так багато ми всі говоримо. Я знаю, всім непросто. Я розумію, що це дуже далеко, далека відстань, що відбувається у нас. Напевно, в деяких державах складно до кінця детально зрозуміти. Але треба. Це велике завдання безпосередньої журналістики,
І я вам вдячний за те, що ми сьогодні з вами говоримо. Безпосереднє завдання – показати, як тут, що відбувається тут, і що ми боремось за те, що і у вас там. І війна не має ніякої дистанції і відстані. Війна в Україні. В Україні, а це значить, що війна у всьому світі. Я в цьому впевнений. Do you ever think about your legacy? Після мене залишиться об'єднана Україна, об'єднаний народ. І так воно і вийшло. У нас сьогодні вже не діляться люди на хто з заходу держави, хто з центру, хто з Донбасу. Ми всі об'єднані, і нас об'єднала ця війна, так і є. Перше, я впевнений, що закінчиться війна, ми відбудуємо державу. Я не знаю, скільки на це потрібно буде часу, людей і грошей, я маю на увазі фахівців, але тим не менше, це буде великий позитив. Ми побудуємо нову державу, державу мрію. І вчора ми отримали кандидатство щодо членства в Європейський Союз. Тобто я вважаю, що ми будемо членами європейської спільноти. Мені здається, це непогане. Thank you very much. Thank you, Warren. Thanks for watching our YouTube channel. Follow today's top stories and breaking news by downloading the NBC News app.